Масштабна аварія на водогоні. Вулиці Рівненська та прилеглі знову залишились без води. Комунальники помітили значне падіння тиску на ділянці водогону по вулиці Рівненській. Після проведення розкопальних робіт виявили прорив труби, яку нещодавно відремонтували. Уже вчора надвечір водоканальці знайшли ще один прорив. У комунальному підприємстві заявили, що причиною аварії став значний зсув ґрунту. Співробітники Чернівців водоканалу одразу виїхали на місце та розпочали ремонтні роботи. Ближче до півночі повідомили, аварію вдалося ліквідувати та лише тимчасово. Тепер тут планують встановити 17 метрів труби. Постачання води відновили, перепідключили Рівненську та прилеглі вулиці на іншу зону водопостачання. Та комунальники наголошують, ймовірність відключення далі висока, бо йде чимало навантаження на мережу. Микита Марчишин, чернівецький репортер, телеканал Сі4.